Перший сніг, хоча й зник швидко, проте не безслідно. Працівники Державтоінспекції вже встигли зафіксувати кілька дорожньо-транспортних пригод. На даний час на дорогах області в зв'язку з погодніми умовами значно складнася дорожня обстановка. Це, якщо говорити, вчора ввечері почав у нас випадання з мокрого снігу в Зборівському районі. Сьогодні на ранок в Монастирському районі було біля 5 сантиметрів снігу. І працівникам дорожніх комунальних організацій довелося вживати заходів щодо ліквідації зимової слизькості, а саме обробка підйомів, спусків противобуксуючими матеріалами. Автомобіль повинен бути технічно справним і до зими готовий. Крім того, пильності на дорогах взимку ні в якому разі не повинні втрачати як водії, так і пішоходи. Дотримуватись усіх правил і бути максимально обережними на дорозі – обов'язок кожного учасника дорожнього руху. Тож водії повинні збавляти швидкість, відповідно тримати більшу дистанцію, ну і особливо в тих місцях, де можуть з'явитись пішоходи перед пішохідними переходами, перед перехрестями, значить, плавно пригальмовувати, ні в якому разі не робити різких рухів, так само і при проведенні таких маневрів, як обгін. Тим часом найближчих два дні покращення погоди синоптики не прогнозують. 31 жовтня ми ще очікуємо на короткочасні опади у вигляді мокрого снігу, поривчастий вітер, також вночі та вранці слабкий туман, слабка ожеледь. Температурні показники вночі будуть в межах від 1 до 6 морозу, денні будуть в межах від 0 до 5 тепла. Вже 1 листопада у гідрометцентрі прогнозують суху погоду і відносно теплу, з денними показниками 4-9 градусів тепла. 2-3 листопада вночі невеликий дощ в зв'язку з тим, що проходитимуть атмосферні фронти. Вночі та вранці очікується слабкий туман, в день часом дощ і температурні показники вночі від 2 до 7 градусів тепла, в день від 9 до 14 градусів тепла. Волога і тепла погода протримається на Тернопільщині щонайменше до 10 листопада, кажуть у гідрометцентрі.